Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ». Ніяких результатів нема. Мене дуже сильно дивує, що Трамп керівник, скажімо, міжнародна поліцейська країна, яка завжди порядок намагається втримати в світі, і зустрічається з терористом, якого розшукує весь світ. І він і намагається, і намагається, і намагається. Це просто дивно, що результатів нема і невідомо, чи будуть. Хоча ми очікуємо завжди чогось, без надії сподіваємося. Я все-таки надіялася, що США йому не постелять нашому ворогу ту доріжку червону. Як так можна зустрічати тирана, не людину і того, хто бажає не тільки Україні зла, він бажає всім. Просто воно зараз почалося з цієї України. І нехай президент США не думає, що він не буде наступним. Все може бути. Бумеранг є. І він колись повернеться і до нього. Тому що мені дуже боляче, тому що моя дитина загинула в цю повномасштабку. І ми сьогодні тут зустрічали знов загиблого. Так я, як мама загиблого, не хочу нікому бажати того горя, того суму, того болю, відчаю, тих сліз. Добре, що вони хоча б зустрілися, це по-перше, а по-друге, все одно прийшли не з чим. Поспілкувались там, да, і щойно закінчилась розмова з Зеленським у Трампа, і будемо чекати результатів. Але сподіваємось на третю, ось коли буде три сторони і європейські лідери, а там можливо щось так буде. Во-первых, ми не знаємо конкретно всі. Ніхто не знає, що вони там домовились, про що вони домовилися. Ну от ми так, знаєте, дуже високо. Він саме головне, він одне каже, що Путін один із самих кращих переговорщиків. От і все, більш нічого. Ну, вони ні про що не домовилися, і Путін виграв цю зустріч. 100%.